Збірна України здобуває першу перемогу на цьому Євро. Підопічні Сергія Реброва здолали збірну Словаччини. І про все це поговоримо. Сьогодні розберемо, що спрацювало в другому таймі, що допомогло команді Реброва здобути 3 очки. Після поразки від Румунії усі чекали змін від головного тренера. В порівнянні з першим туром Сергій Ребров змінив 4 футболістів. У воротах Трубін вийшов замість Луніна, на правому фланзі оборони Коноплю поміняв Тимчик, і ще 2 заміни були вимушеними. Ярмоленко зіграв замість травмованого Циганкова, ну а Брашко вийшов замість ветерана Степаненка, який, мабуть, просто не встиг відновитись. Мабуть, багато хто чекав із перших секунд, що збірна України полетить пресингувати суперника, втискати його у власну половину поля так, щоб аж земля під ногами палала. Але ми знаємо Реброва як дуже поміркованого і прагматичного наставника, тому українці віддали м'яч, грали дуже обережно, тим паче, що в суперниках був дуже активно пресингуючий колектив. Збірна Словаччини – команда, яка багато пресингує і грає дуже вертикально. Тригером пресингу з 2 причин став Микола Матвієнко. По-перше, це гравець із дуже якісним першим пасом. Ну а по-друге, це футболіст, який може привести. Тільки Матвієнко отримував м'яч, на нього одразу бігли суперники. Українці виявились абсолютно не готовими до флангової гри опонентів. Словаки розривали обидва краї поля. Зліва не встигав за постійними вбіганнями за спини Зінченко. Праворуч Тимчик регулярно залишався сам проти 2 суперників. Всю гостроту Словаччина створювала із флангів. Пресинг словаків команда Реброва намагалась просто перебивати передачами у центральну зону, куди регулярно в першому таймі зміщувався Мудрик. Власне, саме так і виник момент у Довбика до перерви. Але в цілому, якщо говорити про спроби виходу в атаку, то вони були дуже несміливими. І часто саме діях попереду команді Реброва не вистачало агресії. Під час атак збірної України у штрафний майданчик не було вривані з глибини. Судаков і Шапаренко просто не добігали до воріт суперника. Команда Кальцони мала постійну перевагу у кількості гравців. У першому таймі Сергій Ребров зробив ставку на гру в центр. Туди звалювався Мудрик, залишав на Тимчика фланг Ярмоленко. Але те, що добре працює в Динамо, не працювало із Словаччиною. Лише на 33-й хвилині збірна України провела першу широку атаку і піймала лівого захисника словаків на високій позиції попереду. В першому таймі Словаччина була значно мобільнішою за суперника. Ну і видатний перший тайм провів у словаків Лоботка, який і пресингував, і вів боротьбу, і атаки розпочинав, і, власне, контролював темп гри своєї команди. Після першого тайму відчуття були дуже мінливими, бо це вже було краще, ніж з Румунією, але все ще значно гірше, ніж у суперника. Словаччина мала комфортну перевагу за ключовими компонентами гри до перерви. Удари, моменти та і, власне, цілеспрямованість команди. Все це було за суперником. Цікаво, чи під час перерви гравці збірної України впустили до роздягальні Сергія Реброва. Ну а якщо говорити про перший тайм його підсумки, то саме завдяки надійності Анатолія Трубіна команда все ще залишалась у грі. Адже якби не його сейви, то ось ця євромандрівка для збірної України могла би дуже швидко закінчитись. В другому таймі тренери України провели роботу над помилками. Якщо до перерви вбігань другим темпом у штрафний майданчик просто не було, то ледь не перша така спроба завершилась голом Шапаренка. І тут, що найцікавіше, не допрацював Лоботка, який в першому таймі був просто всюди. Вже на 54-й хвилині він не встиг добігти зі своїм гравцем. Але не тільки Лоботка винен у цьому, а й 37-річний Куцька, і мова навіть не про обрізку. В першому таймі, коли словаки ще активно пресингували, Лоботка постійно працював і за себе, і за 37-річного Куцьку, якого просто відводили із пресингу. І це призвело до того, що постійно опорник Наполі робив багато прискорень на 15-20 метрів. І як наслідок, це стало причиною того, що вже на старті другої половини матчу Лоботка банально не встиг за переміщеннями Шапаренка. Словаки по перерві почали суттєво просідати. Як підсумок, вже на 60-й хвилині
Кальцона провів подвійну заміну. А ось і Сергія Риброва з фізичною готовністю у команди був повний порядок. Збірна України навпаки додала в темпі, коли суперник лише здавав оберти. Цікаво, що в другому таймі українці почали копіювати модель атакувальної роботи Словаччини. Мова про позиції інсайдів. Шапаренко, Судаков дуже широко почали розтягуватись флангами. Таким чином, у команди Риброва постійно було три гравці на фланзі, що давало і кількісну перевагу, і можливість швидко продовжити атаку. Окремо зупинимось на другому голі України. Розіграш, який став причиною м'яча Яремчука, команда Риброва виконувала і в першому таймі. Але якщо у випадку із голом між центральним захисником і гравцем атаки з получальною ланкою став Шапаренко, то до перерви був варіант від захисника до нападника, коли Матвієнко запустив м'яч за спину оборонцю на Мудрика. Тож те, що готували, спрацювало. Якщо у першому матчі ця команда мала вигляд хлопчиків, які просто не готові до серйозної гри з дорослими дядьками на чемпіонаті Європи, то у цьому матчі вже був певний прогрес у цьому компоненті. Шапаренко, попри багато браку, до перерви зібрався і видав класний другий тайм. Мудрик, Судаков, у них було багато бажання, багато емоцій, але не завжди їхні дії були вчасними та ефективними. Та головний герой, без якого другий тайм міг стати формальністю, Анатолій Трубін. Чудовий матч від воротаря, жодних нервів чи помилок. 4 сейви, 1.5 недопущені м'ячі суперника, 2 сейви після ударів з меж штрафного майданчика. Здається, тепер зрозуміло, хто далі буде основним на Євро. Мало ефективності і стабільності було від Тимчика. З одного боку, просто жахлива гра в захисті. З іншого, удар у стійку, постійні підключення вперед. Хвилює лише те, що Тимчик був завжди непередбачуваним навіть для своїх партнерів по команді. Ніколи не вгадаєш, чи виконає він вдало передачу після свого підключення. Ну і на завершення трохи загальних цифр. Ми акцентували на показниках після першого тайму і перевазі словаків. А ось цифри другої половини матчу. Збірна України була дуже ефективною і гострою попереду. Тактичні зміни в перерві принесли результат. І ще один акцент варто зробити на фізичній готовності та бажанні футболістів, оскільки проти Румунії загалом уся команда Сергія Риброва пробігла 109 кілометрів. Це один із найгірших показників у першому турі. Проти Словаччини – 118. Відчуйте різницю. Ще один цікавий момент. Словаки зробили більше пасів за команду Риброва і змушували часто грати довгими передачами вперед. Також із позитиву відзначимо високий відсоток ударів з меж штрафного майданчика. У команди Риброва сумарний показник склав 69%, той час як у словаків – лише 50%. Збірна України зіграла 2 зовсім різні тайми. Але найголовніше – це 3 очки проти Словаччини. Команда Риброва все ще залишається у грі. Тож, друзі, пишіть ви у коментарях, хто вам сподобався найбільше у матчі проти Словаччини і чого чекаєте від останнього туру. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.